Кількість хворих на вірусний гепатит А у Вінницькій області поступово знижується. Від початку загострення ситуації у місті щоденно виявляли понад 20 нових випадків. За майже місяць спалаху лабораторно підтверджено 245. Серед них 36 дітей. У Держпродспоживслужбі Вінницької області кажуть, кількість хворих поменшала. За 5 число, за вчорашній день, зареєстровано один всього лабораторно підтверджений випадок захворювання на вірусний гепатит А. У 19 осіб результат обстеження негативний та 16 ще знаходиться в роботі. Хвороба поступово минає, люди видужують і виписуються додому. З'ясувати чітку причину зараження людей так і не вдалося, попри те, що з місцевими фахівцями працювали епідеміологи з Києва. Лікарі й далі шукають джерело спалаху.